Маріупольський драмтеатр, що став символом боротьби українського народу з загарбниками, переїжджає до Ужгорода. Театр відновить діяльність у Закарпатському академічному обласному українському муздрамтеатрі імені братів Шерегіїв. Голови Закарпатської та Донецької ОВА домовились про відновлення роботи драмтеатру Маріуполя на Закарпатті. Наше завдання – зробити так, щоб відновити роботу театру, відновити роботу адміністративно-фінансову і артистичну діяльність обов'язково. Вчора до Ужгорода прибула виконуюча обов'язки директора Донецького академічного обласного драмтеатру Людмила Колосович. Відразу розпочали працювати в напрямку відновлення роботи. Відвідали театр, подивилися масштаби технічних засобів, сцени, і директор театру вже дирекція театру Маріупольського і нашого імені братів Шерегіїв проговорили перспективні плани роботи, як два театри будуть працювати в одній будівлі, як буде створена робота і так далі. Головним на сьогодні є відновлення документації, що була знищена внаслідок атаки на Маріупольський драмтеатр. Наступне – зібрати артистів, що через війну були змушені покинути рідні домівки і наразі знаходяться в різних куточках України і світу. Вчора були зроблені перші кроки. Я подала заяву в поліцію про втрату початок, штампів, електронних ключів, первісної бухгалтерської документації і так далі, матеріальних цінностей. І тепер чекаю відповіді від поліції. І потім вже через декілька днів будемо робити наступні кроки по відновленню документації. Першою постановкою Маріупольського драмтеатру в Ужгороді стане вистава про Василя Стуса. Ми вчора знайшли дуже актуальну п'єсу. Вона називається «Іду за край», про життя і долю Василя Стуса. Автори – Ольга Гаврилюк і Роман Семисал. Роман Семисал зараз служить в Збройних силах України на передовій. Автор – один із авторів. Досвід Закарпатського обласного муздрамтеатру та Маріупольського драмтеатру доповнять одне одного. Ми ще будемо обговорювати з пані Людмилою умови роботи. Очевидно, укладемо якусь угоду, будуть виділені окремі приміщення для роботи театру з міста Маріуполя, а сценічні майданчики, матеріально-технічну базу будемо використовувати спільно. Наразі збирають інформацію про місцезнаходження працівників Маріупольського драмтеатру та можливості їх переїзду та роботи в Ужгороді. До війни в театрі працювали 177 працівників. Їх та їхні родини забезпечать тимчасовим місцем проживання.